хобби треба, скажи, ну що хобі треба з батьківських зборів. Я прийшов, там червоніє за тебе. Сину, вчитись не хочеш, ти доведеться хабарами брать в елітному ліцеї. Вчишся, биться, треба пам'ятати. Я в тебе бізнесмен і депутат, а мама у суді і гроші за навчання. В основному йдуть на хабарі. А влітку поступати на юрфак ти будеш в універ. Чому не хочеш вчитись, сину? Тата ж тебе бізнесмен. Не треба універів, не треба ліцею. Диджею, диджею.